Сніданок з іскрою. Доброго ранку, любі! Важливо завжди залишатись собою, де б ми не були, з ким би не були і що би не робили. Отак і з їжею, аби її можна було асоціювати саме з тою людиною, яка її приготувала. Сьогодні приготуємо дуже особливий салат, адже його складники, на перший погляд, зовсім не поєднуються між собою, а насправді чудово гармоніюють. Отож, нам потрібно черешня, фреш-салат, куряча печінка, моцарелла. А заправлятимемо салат поєднанням оливкової олії та бальзаміком і додамо трішки солі. Тож починаємо готувати. Для початку беремось до печінки. Нарізаємо її невеличкими шматками, проте враховуємо, що під час смажки вона ще зменшиться у розмірах. Куряча печінка – один з дієтичних продуктів, багатий на білок, який легко засвоюється, і на залізо, яке потрібне для підтримки рівня гемоглобіну у крові. Печінку, як і будь-яку іншу частину курочки, а також свинину та ковбаски, зручно придбати у родинній ковбасці, адже там кожного ранку привозять свіженьку продукцію, відповідно, ви можете бути впевнені, що все, що ви купили, є якісним і смачним. Обсмажуємо печінку на невеликій кількості оливкової олії. Вона сама дуже м'яка, тому довго тримати її на вогні не потрібно. Черешень акуратно виймаємо кісточки. Черешня та полуниця – ягоди літа. З приходом їхнього сезону ми з'їдаємо їх багато-багато. Та це добре, адже вони корисні і набагато краще з'їсти якісь ягоди чи фрукти, аніж цукерки чи печиво. Далі нарізаємо моцареллу тоненькими пластинками. Цей ніжний сир чудово поєднається з іншими інгредієнтами. Якщо ж ви придбали моцареллу у кульках, то просто викладаємо їх. І четвертий компонент нашого салату – це фреш-салат. Але викладатимемо ми усі інгредієнти на тарілку потім, а спершу приготуємо заправку. Для неї нам потрібна оливкова олія, бальзамічний оцет і трошки солі. Перемішуємо ці три компоненти і усе, заправка готова. Заливаємо салат заправкою та прикрашаємо базиліком. Що ж, смакуйте та не лише їжею, а й кожною миттю, адже вона неповторна. Щасти! Сніданок з іскрою. Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.